так, що одним чекає. Перейди, перейди, переходи, віж. Акція встановлення хреста – це частина ремонтно-реставраційних робіт храму, на які в цьому році є кошти в міському бюджеті. І передбачається не тільки встановлення хреста, а також ремонт даху над правою навою, бо ми знаємо, що частина даху вже є покрита міддю, а однак частина даху є ще в такому стані, що протікає. Цей хрест не є єдиний, який був на цьому храмі. Якщо ми подивимося на старі фотографії костелу, передвоєнні фотографії, то побачимо, що також на вежах двох були хрести і також був хрест на сигнатурці. Цей хрест, скоріше всього, був просто зрізаний автогеном, і сліди металу там є на горі. Цей хрест був знайдений в політехнічному інституті на Стриху і відреставрований дуже талановитим реставратором по металу Юрієм Миколаїшиним. Ми звернулися до працівників Львівської політехніки, в яких він зберігався. З ними сконтактували, забрали цей хрест, оглянули його, описали всі пошкодження, піднімалися наверх, дивилися, чи це є дійсно автентичний хрест, чи він дійсно з цього місця, куди ми хочемо його ставити в даний момент. Була проведена швидка реставрація хреста, це хочу відзначити особливо коваля Михайла Слуку, Лазєва Руслана. Так само стосовно позолоти, ми зв'язалися з людьми, з золотарями, які провели золотіння даних елементів, які були визначені для позолоти. Ну, в результаті ми отримали, я на мою думку, досить непоганий результат. В 62-му році костел закрили. Після війни він ще функціонував до 62-го року, потім його закрили. Різні речі тут були, дискотеки відбувалися, органний зал зробили. Зараз кожного дня відправляється також служба Божа, але одночасно функціонує як органний зал. І весь цей час не було хрестів. Тобто весь цей час, хоч уже більше 20 років маємо українську незалежну державу і ніби повертаємо усе, ліквідовуємо ці прикрі наслідки тоталітарного режиму, але в цьому конкретному випадку нашого костьола щось воно відбулося з запізненням. І сьогодні перша добра ластівка, нарешті перший з чотирьох хрестів, які колись стояли на костьолі, буде поставлено. Храм зберігся непогано. Непогано, тим головний вівтар. Все решта, бічні вівтарі, вистрій всередині, абсолютно відсутній. Він мав фантастичний вигляд до війни, коли видно його таким, яким він функціонував. Це один із прекрасніших храмів Львова, римокатолицьких. Зараз скромніший, але вівтар надзвичайно гарний. Той вівтар, в якому відправляється служба Божа. То, що замість хрестильної каплиці, там туалети зараз. Але під тою штукатуркою видно ще залишки того, що було, розписи Розена, якими так Львів гордий у вірменській катедрі, у семінарійній каплиці, в інших місцях. А от тут, в даному випадку, невідомо, можливо, колись дійде до цього, дійдуть руки, і туалети будуть перенесені в інше місце, бо їх не можна просто ліквідувати, зрозуміло, але якось і цю проблему розв'язати. Ну, ті справи, які заявлялися будинком органного залу до
парафії костьола Святої Марії Магдалени у плані примусити нас до укладення невигідних умов, які не влаштовували, тобто не враховували інтереси парафії зовсім, і стягнення примусово платежів за користування приміщенням костьола, то тривало 3 роки, і в кінцевому поставлена крапка Вищим господарським судом, бо будинку органної музики відмовлено всьому, а суд виніс окрему ухвалу стосовно влади міста і області про те, що вони зобов'язані укласти договір з урахуванням вимог законодавства.